13 січня в Україні відзначають «Щедрий вечір» або, як кажуть у народі, «Свято Меланки». З цієї нагоди голова райдержадміністрації Олександр Мангул та Семенівський сільський голова Андрій Єрмоленко завітали до військових частин, які дислокуються в Мелітопольському районі, та привітали бійців. А творчий колектив Семенівського сільського будинку культури порадував захисників обрядовими піснями та запальними танцями. Районний очільник Олександр Мангул зазначив, що районна влада продовжує опікуватися підшефними їй військовими частинами та привітав зі святами захисників країни. Бажаю, ну перш за все, міцного здоров'я, бажаю злагоди, бажаю сімейного затишку, родинного, бажаю всім нам миру. І знайте, що районна державна адміністрація завжди підтримує ті частини, які розташовані в Мелітопольському районі. І для 57-ї бригади це не виключення. Будемо завжди підтримувати. І я впевнений, будемо дружити. Зі святом всього найкращого вам. Військові подякували за святковий настрій, який подарували їм колядники. Від нашого підрозділу будемо старатися. Захищати вас і бути завжди достойними вам. Ви такі красиві. Дякуємо. Цього ж дня щедрувальники завітали до центральної районної лікарні та до сільгосппідприємства «Енергія-2000». У національних костюмах колядники співали та бажали миру, здоров'я та добробуту у новому році.